Поттер, блин. Тестування, ви все одно поняли. Все одно, я вам кажу. Тестуйте те, що ваше, а не до чого ви хотіли. Потім, ну, фактично, селекція починається з цілі. Зазвичай кажуть, є цільовий стандарт, до чого ми рівняємося. Але ми починаємо з того, що правильно характеризуємо, що у кого з нас є. І тоді буде виходить на те, що нам зробити, щоб досягти того, що ми хочемо. Цілі от в тебе мирних, у нього медоносних, в того сірих, бджіл, в того ще є. Це у нас... Дивіться, ви створювали групу, значить, цю... Санітарну групу. Так, ну я просто читав... Ну, я читав, дивився там. Ви кажете, от ми висягли такого, тепер ми підтримуємо. У нас трошки, якби, в моєму розумінні, оця вся схема, що ми зараз затіваємо, а трошки в іншому. Тобто ми не прагнемо досягнути і держати на якомусь рівні. Ми прагнемо постійно покращувати на протязі всіх поколінь без кінця. Дивіться, яка історія. Я говорила вам про зони збереження генофонду. Ви досягли кожен своєї лінії. От у когось мирна, в когось зла. І от оце починається питання. Як її зберегти для того, щоб... Для того, щоб потім, коли ми створимо бібрід, це буде, це просто не ставте, що це в нас от той бібрід. Мені просто подобалась схема, або це наша елементарна селекційна книга, де занесено і вона висить в загальному доступі. Це не бібрід, просто така прив'язка. В Україні це селекційна книга, тільки й того, що не красива назва. Чого не красива? Ну, вона висить, я не можу балакати. І тоді, коли зберігаються оці лінії, до яких ми дійшли, які отримав кожен, яку хотів, ми можемо їх покращувати. Бо ви довго не отримаєте те, що ви отримали, але збереження генофонду, який постійно треба брати, от у нас сам процес в Україні, як був. Знайшли з гарним медом. І знайшли трошки хужий мед, але гарний екстер'єр. І тепер ми беремо з Гаврилова і беремо з Єгошина. І починаємо санітарні властивості. Але в нас стоїть Гаврилов, який би він гарний не був. Він собі робить, бо йому мед нужен. Але та група в нього сильно не наносить мед. Що чисто корона. І ми оці зони збереження генофонду дуже важні. Щоб можна потім було брати і робити що хто хоче. Можна нападати на покупальщика? Ну, підійдіть своїм бабкам. Ви зрозуміли, от це важне питання збереження генофонду. Через що я казала? Ми покращимо її найкращим чином. І самі ж її через 2-3 роки зведемо на нівець. Людмила Клайна, знову ми путаємо речі. Значить, одна справа – це збереження бородяної бджоли, друга справа – це її селекція. Це різні речі. Збереження для того, щоб робити селекцію. Без збереження не буде. Значить, нас, дивіться, ну, якщо кожен буде розмовляти, давайте по порядку. Людмила Миколаївна, закінчуйте. Всі решта пишуть питання, а потім обговорюємо. А вже не вийде так писати питання. Ну, у нас все це опять в повітря вилити і ніде не залишиться. Ваш спор останеться між вами. А нам треба все це погодити. Справа в тому, Борис Іванович, що мова йде про різні речі. Ми говоримо про різні речі, і в нас нічого не вийде, тому що ми говоримо про різні речі. У нас йде мова про селекцію, замкнуту селекцію в конкретній замкнутій групі, де усі матки мають бути контрольовано спарювання. Оця група. А Людмила Миколаївна каже про збереження, значить, тих вихідних типів бджіл, з яких ми там починаємо щось робити. Щоб колись через 5-10 років ми знову смикати, якщо у нас не вийде гімназія. Тобто це різні речі. Одна справа – це збереження, вона потрібна, звичайно. Це паралельні речі. Так. Друга справа – це селекція в цій конкретній групі. Тому що якщо ми робимо закриту, ну, наскільки я розумію, ми робимо закриту групу, в плані закриту, що сюди не потрапляє матеріал, який, значить, не контрольовано спарює. Сюди матеріал весь не контрольовано спарює. Тобто ця група, от ми зробили в цьому році 200-300 маток, да? От є ця група 300 сімей. В слідуючому році ми знову зробимо там 300 маток, в слідуючому ще 300 маток. І оці три покоління, вони, по суті, варяться самі в собі. Якщо ми вводимо щось туди ззовні, знову ж таки, ми його тестуємо. Ну, так якби, зараз ми, по суті, кожен, що було, те й робив. Да?
Но якщо на будущее ми маємо вводити із тих груп, які от Гаврилов, там, да, де люди зберігають ту вихідну форму, якщо ми будемо щось з них вводити, то ми повинні їх паралельно протестувати сезон, ми повинні не зробити морфометри і вводити тоді цю форму. Але суть така, що та група, що сидить, що знаходиться в Гаврилово, там Єгошина, 307 чи скільки, да? Тобто він не буде вести цю роботу по 300 сім'ях, він буде вести роботу там по 30. Да? А ота ця група, то от якраз от і шукаєте, я не знаю, як там, резервати оці чи як, да? Генетичний резерв. Так, пасіки, генетичний резерв. Це зовсім різні речі. Тому що якщо ми будемо говорити, що ми ведемо селекцію пасіки генетичного резерву, то ну, про що мова? Ні, там не може бути селекції. Ну. Тепер послухай мене. Коли в нас є та, будемо так казати, ну, еталон український степовий, це окремо, воно там так само йде процес селекції безперервний, як би там не було, бо це живий організм, і якщо б ми їх оставили, ось це в нас лінії, ми тупо беремо, бо ми знаємо, що вона була. Вона постійно йде відбір. Це питання окреме. Далі йде питання, що покращення в селекції, це постійно. Це селекція, це природній добір, тільки робиться людиною. Через то процес цей повинен бути постійний. І, наприклад, ми створюємо кожен у себе цю групу. І от, ну, вийшло так, що от, ну, злі і меду гарно носять. Ну, я не хочу злі. Значить, я шукаю з тих, у кого є мирні, і в себе цю групу роблю. Але запасний варіант з того, що у когось є мирні, а у когось ще меду носять, должен бути. Тому що сьогодні мені подобається це, завтра подобається це. Але і той, хто зберігає оцей генофонд, ну, що, наприклад, мирних зберігає, теж в себе постійно робить цей природній добір, ну, природній добір чи не природній добір, ну, постійно селекція на підтримку цієї ознаки. Це все, ну, я не можу, я не так правильно виражаю, що ви не поймете, ну, це не дуже складно. Я розумію, про що ви говорите, просто ви не поймете, про що ми говоримо. Ну, я так розумію, як військовий от сидить, є, я трошки розумію. Ну, це подожди, є стратегія. І є тактика. Людмила Миколаївна мисле стратегічно на 3, 5, 10 років. Вона охватує те, що буде через це. У нас мислення, ну я так розумію, тактичне. От рік, два, там то все. Тобто це все один процес, тільки я треба розділити між нами, хто що буде робити і в кого є які можливості. О, оце, тільки це треба положити на папір, а не на словах. Бо тому що зараз зйомка ведеться. Ні, все. Ми можемо вийти за ті. Одному. Що в мене виходить, то приймається як далі. Давайте всі руками, махай по одному давай. Я усідчуваюся. Юрій Владимирович, скажи, що ти думаєш по цьому поводу. Я вже сказав. Ну ми не чули, тут просто шум. По поводу чого? Ну що, Артем, по поводу Миколаєва. Ні, я вважаю, що ви... Ні, ну хай мені скажеться, може він доходчий розкаже. Да. По поводу чого ти почав? По поводу, що резервуари генетичні, це одне, а зберігається це друге? Ні, не так. По того, одне не було неможливо. Просто ну, я согласен, ми перелені вічі, да, то есть ми маємо це рекорд, правильно? Ну поки що в нас ще немає. Поки ми зробимо 3 роки з питання мінімум. Ну, я казав про ознаки, що в кого які групи, ну, виходить групи, якісь ознаки лучші, якісь хуже. Тобто ми не будемо ділитися, що хтось там робить зловливу степу, хтось... Ні, це не можна продукувати. Правильно, а потім з цього матеріалу ми можемо робити. До поводу бахвасту я хочу сказати. Так, ладно, Федор, сидіть, дай сказати. Хочу бахвасту. Ні, дай сказати. Ми зібралися тут, обсуждаємо українську степу. Давайте ми опустимо Бахва, Скарнік, усіх, їх просто зараз на даному етапі ми не беремо до умови. Ну, він ну все, успокойся. Давайте ми їх беремо. Вони усяк так. Хотів уточнити, а чому ви все-таки, от, як ви говорите, мислите стратегічно? Може, є смисл зробити якусь госпрограму на на збереження. Це державна програма є і давно. Що мається на увазі? Що, ну, по аналогії можна по Польщі сказати, що компенсують якесь... Ну, ми не проти, щоб нам щось компенсувало. Ні, так. В
чем смысл? Ну хорошо, нужно тогда эту программу написать, предложить. Почему бы и нет? Вот допустим, вот пример. Были сборы, и там все пчеловоды, вот у нас нет в аппарате там и в кабинете ни одного человека, который контролирует пчеловодство. Они сказали, хорошо, ну давайте предложите нам человека, который проживает в Киеве, с юридическим образованием, который будет курировать человеческую структуру. Все потихли, все утихли, потому что предложить некому. То есть получается, что они все хотят, все там, тысячи людей, все бунтуют, потому что нет человека в структуре, который бы контролировал пчеловодство. И они сказали, вот, предложите мне человека, все, тишина. А я что предложил, чтобы... Ну, нужно юридическое образование. Ну нашли эту людину, мы наняли и вы... Не, не наняли, предложили, пожалуйста, вот говорит, мы готовы рассмотреть вашу кандидатуру. Денис, ну ему зарплату платить, мы... Не, ну конечно. Нет, это сделают такую ячейку, то есть все. Денис, смотри, у нас сейчас существует закон породного районования. Он есть, напоминаю. И вот эта ситуация, что ты говоришь, значит, у нас она в Украине просто не робитимась. Нет, это разные... Это мы не про законы, мы не про закон вообще говорим, мы про программу. Это разные вещи, законы и программы. Если программа по селекции, якась конкретная, тільки підтримка була якась, а в масштабах не получится. Тобто закон есть, да. Есть ваш. У нас правильно. Есть статьи. Проблема в том, что законы эти пишут юристы, які в Джинниске понимают. Да. Теперь осталось найти юриста, который понимает Джинниск. У справа тим, що я коли з ним говорю, він завжди юридичні закони, це наскільки сложно. Питання в тому, щоб виробити, як би, механізм її дотримання. Вони вже є в нас. І селекційна програма від 16 до 20 року є. І в принципі, ну, можливо, там якісь такі не сильно там коректні є, але вона непогана і все правильно розписано, збережені, покращення, все це там є. Нет, смотрите, если мы говорим про закон пчеловодства, он просто вот изначально уже прошло реформирование ветеринарии, насколько я помню. Ну, ветеринары, их там сократили, то не сократили, кого-то на повышение квалификации. Но в чем смысл, что у нас даже на моей пасеке, если кто-то захочет взять, ну вообще проконтролировать, какая у меня порода, у нас нет человека, который сделает полностью инвентаризацию моей пасеки. То есть сделать с каждой семьи морфологический анализ. Ну, такого нет. А это всего лишь одна пасека. А мы сейчас возьмем 10... Ты хочешь, чтобы почелок был? Да? Нет, ну сам факт, что это невозможно даже просто... Тут самое найбільше стоїть механізм виконання любого закону. Ми закони палати, але ніхто не... Для того, щоб закон виконувався, його повинна писати людина, яка розуміє. Яка розуміє схему, значить його повинна, його робота. Так, що у нас стосувалося по створенню зон. Механізм виконання по створенню зон збереження генофонду. Скажіть мені, будь ласка, який дієвий буде пункт, щоб ми могли створити оці зони збереження генофонду. Земельний От тепер ми ці всі питання дуже гарно обсудили. От завтра буде у нас представник на вченій раді. Я можу 100% вам донести, якщо це реально, він буде затверджений. Тільки скажіть, як реально на практиці ми це зробили. Реально. Вони оформлять юридичний закон, аби реально це як би вигляділо. Ну, а як ви хочете, щоб ми вам відповіли? Там рішення кубило раді. Як це пронесено? От і ми не знаємо цього, тому що реально ні до кого вірви не зайдуть. Я знаю з практики як. Йдеш в лісництво і з ним там говориш, здрасте, тебе все знають. Ти з ним коньяка попив і кажуть так, туди не заїжджає фізичні машини. Є ж, наприклад, зони обмеженого користування. Зробили конкретний район. Обмеження зона обмеження. Це
от Чумінський остров, якщо це село, ви там нічого не обмежите. Але хто буде жити у вас у лісництві, на острові, реально? Таких зон дуже багато. Ну, це ще майже. Дев'ять, де нема села. Я зв'язувався з хлопцями з управління охорони навколишнього середовища, національного природного користування. Вони не проти, тільки за. Ось є зона. Радіус дії приділа, ну, хоча б 15 кілометрів. Ні, це ви много берете. Давайте сузі 5 кілометрів. Зона збереження генофонду. Ну, хоча б 5 кілометрів. Це ж не то, що хочу, не хочу. Це норма. 5 кілометрів – це не зона. Летить тут, з тої пасіки, з тої. Україна большая зона. Дивіться, який ви закон. Ви не заборонуєте людям держати. Але ви можете зобов'язати, значить, конкретні місцевості. Це не по всій Україні, декілька місцевостей, 10-15 кілометрів. Значить, якщо людина тримає бджолу, то вона повинна тримати ту бджолу, яка там повинна от, конкретно в цьому обльотнику, там, я не знаю, там, пасіка генетичного резерву. От конкретно. І ви це контролюєте. Тобто повинен бути закон, який говорить, що... Не просто я, не я. Не просто, так. А от ці пасіки, вони повинні бути. Значить, зареєстровані, Вася, Петя там в лісі не повинен ховати сім'ю, якщо він ховається, повинен, значить, контролювати, хтось це повинен контролювати. Це найголовніший момент. От, хто повинен контролювати? Це розуміє всі. Це повинен контролювати якийсь орган, інститут бджільництва, який має можливість, значить, цю бджолу перевірити, що вона відповідає, не відповідає. Артем, я не маю права зайти в чужий двір. Я провірю, тільки хто мене в двір, той пустить. Та не треба перевіряти. А як? Тут хороша ідея. А як я узнаю, що він... А ви матки йому повинні поміняти. Да. А якщо він не хоче, то він не може. Як я можу заборонити? Закон не можна зробити. Ви не можете дивитися. Дивіться, а це про мене каже. Ми беремо заповідь якийсь. У нас природоохоронні зони. Полювання заборонено. Ніхто України точно не хоче всю зробити в одну породу. Тут хоч би 4 зони зробити. Ніхто цього не хоче. Завдання – це збереження існуючих екосистем. От в межах існуючої екосистеми українська степова бджола це та бджола, це місцева бджола. Розумієте? Тобто вони вже своїм положенням зобов'язані захищати цю екосистему. Так все, вам не треба нічого контролювати. Є повноваження органів управління цієї території, і це його завдання контролювати. Вони там хазяйка, у них є межі, вони контролюють ці межі. В цих межах просто можна позначити актом зайти. Там обмеження вже ж роботи. Практично я хочу, практично я представник того природокористування. Яким чином я прийду до кожного з вас на пасіку, візьму проби і скажу, що ваші бджоли не відповідають тому, що я хочу. Ось тобі матка, не хочеш матки, гуляй матку. Як це буде виглядати? Хто мене послухає? Практично це виконується правильно. Він каже, природоохоронна зона, там є українська степова, про неї. Мова ж не йде про велику. Вона тут збережена. Але це умова зберегла. Утримується тільки українська степова. І ті, хто там займається бджільництвом, зобов'язані здавати аналіз. Або вивезти здавати аналізи, або вивозити. Питання. Там можна поставити пасіку. За межами господарської зони, в межах вашого плату, там заборонено. Давайте сузі 5 кілометрів, я об этом говорю. 3 кілометри не підійде. Я вже розповідав вам за це, що вони сказали, куди нам їздити, куди ми не пойдемо. Вони сказали, так, ти ж не дорожеш чистий фон. Тут ви на 5 кілометрах, а тут і не то, як куди. Ми не бджоли, то за 7 кілометрів. Давайте їздити. Ні, ну
їм хорошо, їм хорошо, тому що люди контрактом будуть. Ну можна це зробити в масштабах. Артем, суди виконавчі рішення не можуть виконати, судебні рішення. А ти кажеш про те, що хтось просто да. Це тільки на свідомість людей, все. Тут ні один суд, ні один закон це не заборонить. Я тільки закону не заставлю. Все рівно повинна бути якась. Ні, законодавча база должна бути обов'язкова. Чоловік один українець мав когось посадили, він не хоче. Законодавча база повинна бути, але ми повинні розуміти, що ні один, ні зараз суди люди такі проїхають, виграють, і виконавчі служби не можуть нічого зробити. Ну яким нема механізму, щоб придавити. А ну прийшли от час до тебе, прийдуть і скажуть, Артем, давай, двигай свою пасіку. Ну що ти скажеш? Ідіть гуляйте і все, вони підуть гуляти. Навіть в них буде судебне. Якщо давайте якщо можна збільшує Артем, якщо у радіусі 5 кілометрів, де я не буду закаміняє. Я согласен. Давайте поміняємо. Артем, просто можна провести тоді. От Закарпаття, да? Наскільки там гайдари компанії контролюють місце пішохода, наскільки, да? Вони все одно не можуть создать то, что мы в чистом поле хотим сделать, понимаете? То есть там реально очень много мест и так далее. Но все равно это никак не может им проконтролироваться. А у нас это вообще сейчас... Кепочку можно снять, ладно? Да. Не, если можно, то понятно. Так, все, пар выпустили, начинаем працювать. Значит, до чего мы дошли? Что... Давайте вирішувати ті питання, які ми можемо вирішити. Давайте. А так ми позиваємося в те, ну, що Верховна Рада, ви бачите, що до чого. Ну точно, от зйомка покаже, буде вам всім розумно. На що ми були похожі всі? 10 хвилин перед цим. Не, вони пили. Ще не вечір. Починаємо працювати на комплекті. Одне побажання до Артема Анатолійовича. Всі ваші думки на папір. Борис Іванович, ви на папері, я би собі приїхав з папером, воно в голові. Те, що у вас в голові, писати нема коли. Ви зможете утримувати наш 5 хвилин, максимум 7. Далі воно все йде в пісок. Ну навіщо його? Це на папер, согласуйте і приймемо рішення, будемо працювати. А так уже проходить один рік, другий, третій, у вас все в голові. І ми цього не знаємо, що в голові і від чого нам відштовхується, що щось зробити.
Ну а тепер до практики. Значить, цей рік показав свої плюси і мінуси роботи на острові. І нам треба побудувати якийсь перспективний план роботи на слідуючий сезон. Тобто за зиму ми повинні дійти до одного або двох видів нуклеусів. Графік роботи обітника зробити. Тобто зараз починаємо обговорення з тих нуклеусів, що було. Значить, я почну із оцього нуклеуса. Тобто, два загальні принципи, які ми повинні мати на увазі. Перше, що на острові будуть знаходитися батьківські сім'ї, атестовані, які мають документи. Тобто та людина, яка привозить туди батьківські сім'ї, вона несе відповідальність за обліт наших всіх маток. І якщо він привіз туди батьківські сім'ї, а ми привезли туди нуклеуси, то в кінці він повинен поставити у документі, що його трутні спарилися з нашою маткою. Яким чином може контролювати? Я думаю, що він повинен отак взяти, подивитися, що там є матка з таким номером. Є бджоли, нема трутні. Поставити цей нуклеус на своєму острові, проконтролювати, якщо буде необхідність, облік, і віддати назад із яйцями, засівом, і поставити бумагу. Оце в ідеалі. У кожного з нас свої будуть думки по цьому поводу. Тобто цей нуклеус, що їздив на остров, у нього є недопрацювання в тому плані, що, ну, так і є. Що тут за самоліт? Незначні. Це при транспортуванні, щоб воно не болталося і не забавило матку одним боком. Воно не дуже практично, скажімо так. Щось треба думати. Далі оці ось пластикові ляки, вони бувають не дуже закривають, і стекло починає рухатися. Ну, в такому плані. Це один вид. З моєї точки зору, практично він працює. Добре. Єдине, ну отут знаходиться шкур, ну тут виїжджує. Тобто можна контролювати, якщо треба підкладати кодну. До цього нуклеуса, ну, в комплекті якби йде транспортувальний ящик і обліточний ящик. Для транспортування це таки пропонується, тобто вони підходять і туди, і назад універсальні. Єдине, що обліточний ящик, він не годиться. Тобто простий, без дна, без нічого. У ньому холодно. Ну, зроблений по зразку того, що було. На мою думку, при транспортуванні оце все, ну, достатньо, щоб було повітря. Але коли його перевозити на острів, його треба поставити, ну, в пенопласт. І з одним виходом для обльоту матки або не обльоту матки. Коли буде кругом тепло, обліт повинен бути хороший. Так, в цьому році вийшло, що в мене 5 маток там почали сіяти, а 9 вдома. Тобто не хватило бджоли. Бджоли було і менше, і більше, результат одинаковий. Тобто скло холодне раз, і оцей ящичок треба поміняти на пінопласт. У мене все. На бумазі де ваше написано це все? Ульмир Миколаївні, звідти. А насчет кормушки, извиняюсь, а как можно посмотреть трудняк кормушки? А, то есть там стекло тоже. Но его все равно, я думаю, сколько нужно времени тратить человеку на осмотр одного такого вида? На острове? Да. Несколько секунд. Ну, понятно. Да какой несколько секунд? Одна хвилина. Статистика, я такую не могу. Сверху несколько секунд. Зато воно ж витягується отак. Раз. Витягнув, подивився тут. Це контролюється при приєднанні. По поводу нуклеуса. От, в принципі,
поймешь. Она более объективная. Здесь очень большой субъективный фактор. Человек может посмотреть, может увидеть, может не увидеть. Ну, это есть. Ну, надо его как-то исключать. Единственное, что вот там, где один виток, у меня тоже сомнения возникли. Это маленькое отверстие. Иногда, если вдруг попадет он десятка-два крупней, они его забьют. Изнутри. И не выйдет ни матка, изнутри. Дмитрий Дмитриевич, все равно это как бы перестарого, а трусы ты все равно на поверхне или там не на поверхне? Тогда да. Я думаю, если в середине поставить, ничего не будет. Я думаю, что вот этот вариант, он более приемлем. То есть может остановиться каждый на своей системе нуклеуса. Три года. Человеку не надо ничего изобретать, только поставить такие литковые заградители. Ну, можно я с вами согласен? Я скажу насчет вот этих литковых заградителей. Это тоже не панацея. Я забыл, кстати, вчера об этом сказать, что человек, который поставляет маток в Украину, он пользуется вот такими киллерами на облетниках. И в этом году он купил метки, которые оказались более выпуклые, чем обычно. А, не проходили. Да, не проходили. И матки не облетели. Не все что. Ну, це чешский унизал, да? Ну, в чем смысл, что человек посчитал, что он примерно на 9000 евро попал в плане... Ну, то есть количество маток, то есть у него 1200 нуклеусов, понимаете, работа... Смотрите, у нас таким может быть вариант. Мы можем маток, в принципе, не месяц и аккуратно. Вот, не, к чему я веду, к чему я веду. Можно придумать маркировку... маркером, то есть вот как делают дончане, они же не мечут, они сначала белый и потом второй цвет какой-то, красный, точечку маленькую делать. То есть это надо учесть. Точнее, можно. Значит, во-первых, маркеры из практики ведь часто стараются. Вам маркер надо на 10 дней. Да, чтобы идентифицировать. Слушайте, вариант, там исключить, если примем ту форму. Можно, в принципе, скажем так, метку, номер матки ставить просто на нуклеусе, а после облета клеить ее по линии. Нет, так они же могли быть блужданием. Да, да, да. Нет, ну, смысл в чем? Нам надо конкретно знать, что это наша матка. Да. Людмила Николаевна, Людмила Николаевна, Дмитрий, да. Скажем там, белый с красным, я мечу зеленым, да, синим. Да, да, всі ми розділилися і кожен мітить своїми пару кольорами. А далі, коли це все біло облетілося, ви приїхали додому, ви собі взяли мітку, вчитили, як вам треба сверху на воду. Так, це поміняє паспорт на тому, що були матки на воду. А як хазяїн острова? Значить, хазяїн острова, що? Ну, йому бумагу треба виписати, що це іменно та номерна матка. А значить, ви повинні привезти свій паспорт. Або треба зробити один паспорт, одинаковий для всіх. І повинна бути група батьківські сім'ї. І керуючий островом вписує. Так, вписує. Тут тільки дивіться питання. Це може, що ми просто їх розвезлися і хто нам скільки кого налетілося. А якщо вона має вписувати, вона в одному плані, то кожен нуклеус треба перевірити. Значить, всі нуклеуси вони повинні перевірити, матка засіла, паспорта ми всі на всім робимо, там, везу 20 на 20 робимо. Просто погашаються ті паспорта, які є. У яких номерні матки? Які матки сіні? А чому? І не заблукова. А тому що якщо ми, ви чуєте, ну, проблема з номерними мітками. Значить, ви погашаєте паспорт, мітка залишається, я приїду, тому чесно. Це на чесному слові не проблема. Так, на чесному. Нашклеїм там на вулиці, чим проблема. Клеїть треба да. Туди номерних маток, а як вони будуть облюблюватися? Я з номерами не согласен, з політками літати не согласен. Ну, літали ж, не облетілися. А ну давайте тепер, я просто не була згодні в цього, тому що кажу, ну... Блищиці, то така ще мітка на вулиці. Таке питання, що це ж таке контролювати. Нас було скільки? 11 чоловік на острові? У когось? Хто? У тебе номерків було? Одна матка чужа. Без нічого. Була? Ні, в мене не було. Я так вулицю. Ні, не бував. А тепер от вспомнив тест Людмили Миколаївни, коли вона говорить про трутняк. Спочатку на одній блуждали, потім на другій. Тобто зараз, може, вони не блуждали. Ні, тут ситуація у цьому, я бачу. А в якийсь другий період буде погодних условиях, буде блуждати? У нас просто кількість нуклеусів від території острова настільки дозволяють розставити нуклеуси,
вона, що не перебігає. Вона просто, ми можемо поставити на 4-5 метрів друг від друга нуклеуси. Ні, ні, це мандання там. Не буде мінімально. Не випускатися неправильно. Номерна мітка. Я не метаю, мама. Взагалі номерна лучше, конечно. Не лучше, це один варіант. Ну, і на них, кстати, теж відвалюються. Це без да. Так що... Ні, ну дивіться, тут як дуже Денис Заворин там побачив, чоловік взяв чешські політки, які викупили. І це викупила політка, вона сказала, польська. Чого ж не бачить, не польська? А ми якими пользуємося? Ми польськими пользуємося. Польська політка, вона... Це чешська, да? Чешська викупа така, вона. Ну, коротше, ви... Ні, в мене тільки є туди. Суть в тому, що ми можемо перед тим, значить, як пробувати от цього обльотувати, не обльотувати, наклеїти оболітку матки і пустити її просто з рук до того. Прийде вона, не прийде. Можна так прийде, так. Вона проходить. Проходить, в чому проблема? Можна так говорити. А скільки стоїть це чудо, от це? Літок? Надо посмотреть. Та літок, один... сколько він буде? Мінімум літок. Ну, максимум там 20 гривень. Это решит вопрос? Решит. Ну, это... Та не решит. Решит. Робоча ситуація. Ні, це нормально. Мені ж покупаються на кожен день. Тобто ми прийшли до того, що... яка матка залишиться у селекційну книгу, та повинна на острові йти з номером. І повинен закладати документи. Якщо це просто, як би сказати, любительська матка, то вона може мітитися тим, як ми договоримося. Ну, бумаг на неї не може видати хазяїн, тому що ну, це на чистому слові. Привіз додому цю матку в сторону, на другу той, оце ось так. Не може. Це єдина, метку можна зняти, якщо заходити, наклеїти на другу матку. Метку я можу купити 10 комплектів, 89-й. Для того ми можемо на остров, щоб потім... Ні, ну от так, я ще й кажу, що... Я не бачу смисла в цьому. Що матка ще не нормально. Главное, щоб ви знали, що матка ідентична, вилетіла з туплєва самого і залетіла. Так, щоб ми... Це ми можемо контролювати, що це та матка, як я розумію. Відіб'ємо, значить, цей момент. Значить, давайте так. Пользуємося нуклеусами. Хто який може, трусимо дня, беремо літки, ставимо на літки, клеїмо політки, але матки пускаємо через літок за політки, щоб перевірити, що вона зайде-вийде. І на тому. Так, я думаю, правильно. А далі, якщо будуть працювати у нас АВК, все-таки вони краще. Покажуть, що вони працюють. Ну, хто хоче. Я читаю так. АВК можна зробити, ну-ка, треба... Какую-то конструкцию выработать оптимально, чтобы она работала. Ну, поточнее, просто на косике. Ну, например, мне не очень нравится то, что ну, есть минусы. Да там куча минусов. Да, транспортировка. Так предлагайте свои варианты с плюсами. Время еще есть. Ну, самый лучший вариант 20 манкомест, 20 мак. Самый лучший вариант. Що це? Ну що це? Що це? Малютка це. Малютка на штрафі. Ну, наняти людину, яка буде перед островом перетрушувати. Зачем перетрушувати? Ми ж говоримо, ставимо літка. Ніхто не заходить. І нема контролю сперування. Кулак став звичайно. Кулак забігнулася, але не запрісується. Якщо дуже поводить батюнка, він не забігнеться. Звісно, якщо не повністю напустимо. Велика ринка, це не 100%. Чоловічий фактор насіда. Хочуть, коли тебе і правильно політику, на той документ. 100% я можу зняти матки на клітку. А смисл? Це буде дивіться. Ти, Іван Іванович, ти про себе думаєш? Так всі так можуть зробити. Ні, а я думаю, за хазяїна острова, якщо я побачив з номером і видав увагу, у нього совість чиста. А те, що ти будеш перевірювати, то і проблеми. Ну так, саме якщо буде мати маркером помічено, і він не дасть номер той самий, то я можу цікавити, може на другу наклеїти, на ту наклеїти. Ні, ну давай так, щоб продовжити. А політки по-любому. Тому що елементарно, ти там при наклейці мог просто з другу ошибити. Я
Давайте эту же тему закрывать, будем. Мы просто проголосовать, короче, что мы тут зашучимся. Поставить, наверное, два питания. На це теж були надії. Вони і на той літок може, ми надіємося, а там може попробувати дома страшно. А перевірити зараз саме перші два діли. Та не зв'язком проблема, що проблема на тилус треба вирішити, як правильно зробити, щоб менше время було. Це дешевше. Якщо надо, допустим, тилус такий, то в принципі прийти к єдиному мнению. Я могу запланировать и сделать, ну, недорого это будет, чем ребята сделают. Я считаю, что если брать их на по 4 штуки, вот в один. А как практика показывает? В смысле, что? Ну, холодный. Ящик облетный, холодный. Мы думаем, что холоднее. Да, ну так и есть, кожу надо теплее. По 4 поставили. Для гарантии, что когда мы утеплим ящик, у нас будет лучше. Почему? Не знаю, короче, но вот я видел мальчика, но во все стороны выехали, короче. Усложняется конструкция. Нет, там то надо правильно сделать. Выход с АВК снизу. Вот этот цветок снизу. И оно работает все. Теплее будет, короче, они будут друг друга. Пойдем. Тогда смотри, тогда если так делать, тогда обязательно на острове делать подставку. Ну типа так, кусок шифера, мы можем шифера на шифер ставить и там все дно, там плавочками разбито, куда вообще не заглянуть. Нам просто. Шифер не ходит, там надо подставку делать. Ну клеус как? Как-то метр буду накидывать. Вот я в клеусе, а чем меньше, рамка 9 метров. Сам мозг не зашла, мы не пятерка, чем раз пошла в другие. На 4 дня, тем не знаю, дома. На чем это же на 20 градусов вообще поставят, они 4 дня сидят, принимаем, вообще вытягивают, кто не представляет на улице. Вышинки прицепили, они потянули, все это делали, все. Ну, если не вывозить, то мужа рамки не надо. Если 200-300 километров по нашему бездорожью, надо, чтобы оно не только рамка, а и проволока там все втекали. Ну, в этом случае, да, мы уже не вывозим. Нет, ну, правда, а рама это своим возом. Яку я бачу. Тут однозначно рамка, потому что туда там не довезем, а когда они отстроят, и... Вони ще менші, і вони розмір. Розмір нормальний. Я вважаю, що вона ще менша, але варто взяти. Якщо таких 4 поставити, ще лучше буде. 4 все. Так, 4, щоб вони дружбу, там як би лучше. Та якщо в пенопласті, вони ж дружбу снаружи. Ні, ну снаружи діло. Тепломи виходить наружу, правильно, але всередині залишається, за друге зійшло. А чи 4, чи 2? Якщо ставити до пенопласті, то лучше 2, тому що ми будемо включати, є... Ребята, у вас не мечене, короче, это пистолет. Юра, мечена матка не исключает блуждание. Ну, надо максимум исключить блуждание. Я вижу. Все будет прекрасно. Все будет хорошо. Не поверь. Ну, чего пришли, я так и не разумею. Можно да. Надо, чтобы с каждой весь. Ну, да. Просто... У нас можуть вийти проблеми, так і у вас вийшли проблеми. Ми завезем 20 АВК, у нас три марки влетяться, у вас більше влетять, ну я так.
А для того, можливо, щоб, якщо ми ставимо за мету АВК, ми будемо надалі з ними працювати, наприклад, із 20, щоб 5 було АВК, чи там 6 було, для того, щоб нам привикнути, щоб ми навчилися, да, щоб ми навчилися з ними працювати. Може, не всі зразу? Так, да, ну я ж кажу, не всі зразу. Із 20 там 5-6 АВК просто. Якщо працювати на перспективу, то есть на будущее, на сьогоднішній день, якщо нема одної концепції нуклеуса, то треба, от, якщо Артем каже, от ми на наступний рік веземо кожен в своїх нуклеусах, треба зробити так, щоб у кожного, хто буде вести, якийсь був все одно процент ВК-шок, щоб прийти к єдиному мнению, який ж все-таки ВК буде найкращий. Однозначно з кажухами треба працювати. Якщо доска буде навіть вже 30 мм, це буде улучшення по цим облютам і все остальне. І з цим треба експериментувати. Ілій пінопласт, я образно кажу, навіть якщо кожух буде з дерева, ну вже товще, буде кращі результати. І щоб віднайти свій ЕВК, іменно свій, бо в будущому все одно треба працювати з однією системою нуклеусів, то його треба віднайти, а щоб віднайти тільки методом тестування. От, допустимо, Артем везе 60 штук чи 30, він сказав, з них там 5 чи 10 должні бути ВК-шки, щоб більш-менш. І так кожен, і тоді вже буде видно по цим процентовці, по кількості маток, де краще облітується, які краще. І через рік, два, три вийдеться на той рівень, що вже всі будуть знати, що цей ВК, він найкращий. Або його не включає, або його... Я через що ту табличку поставила? А ваша вийшла ВК? Значить, я принесла такі, як ємець, в мене 8 штук, 100% облетіли. Ці наші малютки на одну четверту, 100% вони там ще позастраювали. А ЕВК 60%. Ну, бачите, я все ж таки... Це неправильно. Ну, це ж... Так, так. 60% – це дуже хороший результат. Ну, я вам хочу сказати, що я може на себе багато... Я перший раз це робила, і було експортом. А у вас теж кожух все те ж саме, так? У мене кожух із дном. Я б сказала, в мене краще іменно. Ну, коротше, суть в тому, що не відпрацьовано технологію. Не відпрацьовано. Точно так же з кількістю бджоли треба поекспериментувати. Кількість бджоли була різна. І жменька, і нажовна, і той. Скло треба замінити чим? Ну, жменька, скло жменька ПВХ. Жменька була чи не була? Що злетіла, чи тому що було? А в мене що злетіла? Потім корм тут лежав в ванні, той, що купований жовтий, слабше беру. А той, що у вас білий лежав, да? Той хорошо беру. Ну, з пудри. Те, що ви купляєте, то не кажуть. Так, там щось було таке, що вони не взяли в голову. Не можна казати, що це паста погана. Це бороди? Не знаю. Ну, те, що продають. Ну, воно хуже, бджоли його хуже. Я думаю, любий, він пройде. Просто, будь впевненому, я його якось. Самому замістити? Ну, самому, чи, знаєте, чи самому, чи заказати, знаєте, що він якось. Це просто, щоб вони жовтий сюди не клали. В общем, плюс ЕВК получается в том, что... Легший комплект. Только видно. Только видно. Очень хорошо. И все. И все. Видно. Да, если мы делаем литки, если мы, значит, контролируем трудня с помощью литков, то ЭВК сам по себе теряет всякую вообще нужду. Тем более нас я не спросил. Так, может, да, может, я спросил. Подожди, давайте поставим питание. У меня было 10 ЕВК. Они были в 5 корпусах, в 5 кожухах. У мене всі матки були цілі-цілісінькі. По поводу того, що стекло там не устраює. В одному приїхали додому, вони отстроїли гніздо не отак, а отстроїли отак. І була ячейка, яка була до стекла, там виводилася бджола. Все прекрасно устраює. У мене що? У мене поліестерольний був корпус, і в мене був покрашений нуклеус, половина на один виток. Одного цвіта повністю криша все і стінки. Друга половина була покрашена в другий цвіт. У мене матки, вони є, які не облетілися, але вони не облетілися, тому що їм не хватило часу. Але вони були всі живі, здорові. У мене було такі, в якому до корму не долізли. Вони вижили, матка облетілася, вона почала сіяти тільки після того, як їм зробив доступ до корму, це вже по путі домой.
Тобто питань по ним нема. То, що якщо в кого-то їх немає, цих ЄВК, і питаються зробити так, що давай я привезу свої, тому що я не хочу їх робити. Ні, слухай. Це... Олег, в мене є ЄВК. Я ЄВК пользував ще років, скільки, 3-4 рази, ми їх пробували запускати. На нього пробували запускати. Менші половину, чим оце. У мене ЄВК є. Я можу наносити, він одноразово достатньо. Банка в ньому працює. Це в тому, що мені удобніше мій нуклеус, який ну, якби в мене запущений. У мене він працює постійно, з мене нуклеус імпакт. Я взяв смір, готовий, кращий, хороший, комплектований, там джалама, та всі діла. Ненаситний, а йому на той, що вже працював. І все, мені він удобніший, просто напросто. Якщо ми контролюємо трутня з допомогою льотка, то зачем оце? Так, у нас подали автомат. Ще друге питання. Вторая партія маток. Привозимо маточники маток, или же привозим нуклеусы. Если нуклеус, тогда вы как? Лучше маточники маток. Лучше маточники. Маточники, да. Конечно, маточники лучше. Лучше маточник, потому что... Трошки так я смотрю. Мы идем до сюда. Нам сейчас что важно? Добиться максимального облета маток? Чи вибрати ідеальний нуклеус? Зразу вопрос маточника, подождіть. Я думаю, нам важно отримати максимально великий процент облюту. Ну, подивіться, з маточниками буде така ситуація. Ми матка не мічена. Ну що? Перша матка у нас мічена. Ну і якщо перевозити маточки, то трошки більше, ніж матка. І що? Три дні на березі просидиш маточник. Не вивізе. Ну просто якщо значить, міняти матку не буду, ви її не поміняєте на засідання. Якщо виски, то один забрав, другий поставив. ВК вкладав. Але якщо він сказав, заселяв, він розплод туди ставив. Так, ще ж не поробив. Несколько були з розплодом, а несколько були просто. Це не розплод. Ставить літок, такий же самий натрудня, щоб там, не дай Бог, дай трути. Все правильно? Так. Якщо міняти поточний ЛВК, то удобніше, тому що він все-таки більш транспортабельний. Ні, не транспортабельний. Вес який є ЛВК. Чотири ящика, я носив, що мені. Ні, я думав, ти питаєш. Що там його піднімати? Я поставлю, ну дай назад, я знаю, який є об'єкт. Якщо мої чотири нуклеуси занесли, що той ящик туди потаскати? Ну, теж, так, теж. Це ж мені на лодки везав, це ж не мені з машини. Йо, а там транспортировочний ящик, удобно 4 нуклеуса взяти, руку ще 4, і нести 2 ящика, да? Чим твої 8 взяти, і вони всі розсипаються. Зв'язати їх на підставку можна поставити. Ну, давайте це. Жизнь тут ще зручніше носить, тебе ще 4-5. Перевозка на острові, ти один не приїжджаєш, і я не приїжджаю. Ми б носили в цьому году суми. Нуклеуси 24, носілки 20 нуклеусів понесли. Вдвоєм 20, в будь-якому випадку, більше, ніж кожен по одному. Коротше, є будь-якого варіанту, є плюси, є плюси. Ну, звісно, так воно і должно. Тому вже не стоїть, значить, що це одне чітке таке... Просто... Просто я, наприклад... Ні, скажи мені, як з цими нуклеусами працює той облітник, який контроль? Нікакого. Ставите літки, но смотритель сам відкриває літки. То есть он подошел к нуклеусу, посмотрел и поставил это отделение. Он сам открывает. Если литок открыт, сразу бракуется вся партия. То есть, которую привез. Если привез открытый литок, значит все, там уже непонятно, что сидит. Да. И теперь скажи мне, он дает документ, что цей нуклеус был на пасеце? Они же ставят штамп. И все. Штамп, что цей нуклеус был на острове. Не, на облетнике. Ты про его говоришь там. Я зрозумів, як це реально у нас він гарний і для транспортировки, і для всього. Тільки питання контролю. Ну, опять же, вот, допустим, от Юра зложне зауваження зробив. От, допустим, на Лаунтенталі, там я вам показував этот облетник, там дуже багато нуклеусів. Так смотритель говорит, якщо хочеш, щоб штамп був, оставляй паспорта, тому що у нього нет времени.
Вот так вот штамповать, штамповать просто это, говорит, если тебе это принципиально, оставляй паспорта, а потом мы тебе пришлем по почте. Вот так Александр Винс получил с острова. То есть получается что? Ну, физически не, просто не успевает даже вот так вот ставить. То есть ему открывать надо, ему надо людей отправлять, он один. И он говорит, ну я вечером типа проштампую, а потом по почте тебе пришлю. А человеку нужно сейчас забрать все и так далее. Короче говоря, 20 мат-мест. Дальше, 20 есть у кого-то соображение? Дальше, люди, говори по очереди. Я тоже думаю, что просто были на острове. Поставили штамп и все. Ну, в крайней мере, на данный момент. Дальше может работать. Просто работать, да, пока так уже. Я здесь склоняюсь, что любые девушки прокатывать их, давать на почту на острове. Через все велика цена. ВК, кстати, можно побачить, да, вот тоже его плюс, потому что можно побачить за силу. Хотя вот Борис Иванович каже, як він забрав, у нього там 9 маток чи скільки засілих вже вдома, і на ці матки йому паспорт не проштампують, а вони ж таки засіли. А тут буде Росія. Ну, як Олег казав, отстроїла так. Так, отак, взагалі, мої матки навіть не було вирішувати. И да и в ЕВКшках, то есть в пчелолазах, в министрах за 7 чьи его даже. Подожди, а что они строили? Тогда не было вообще такого? А вона от вот валила. Так они рамочка как была? Рамочка, только у меня была прорез и вставлена. Вообще не успели оттянуть. И они и так оттянули. Ну да, если бы они успели дома оттянуть. Ну тоже косяк, а то так настроить и все до Феникса. И все, люди ходят. Просто проблема, по-моему, еще не знала. Это нюансы. Проблема была в чем, что мы их засыгали перед тем, что... Ну, сыпали прямо. Сегодня засыгали, а завтра было. Их надо 3 дня выдержать было, и они построили. Да, из-за этого было. Надо, чтобы уже там было, короче. Ярик, ты располагайся. Хорошо. Мы тут балакаем, а ты еще не раз... Еще хочу высказаться, полюбился. Рассказывается. И вы кажется рабочая, только надо, чтобы она была заселена за несколько дней до того, как мы стоим. Да, желание, чтобы 4-5 дней с открытием, чтобы матка просто летала, и она знала, где она живет. Потом, за 4-5 дней. А как получается, когда матка моя на 8 дней за сегодня? Да, она родилась на 8 дней сидит. На чём мы это говорим? 3-4 дня заселяется, привозится на остров. Это получается в 4-5 день. И уже на 6 день она вылетает, делает облёт и вылетает на спарринг. Да, да, матку не будет. Что вы думаете? Матку не будет. Ну, эта методичка будет разработана. Я просто, как бы, своё мнение... Я против того, чтобы переходить сразу чисто на ВК. 50%. Ну давай не 50, давай 30. Давай это значит ставить процент. А скажи, пожалуйста, кто привез ЕВКшки домой? Что, сразу разформировали? Нет, стирали на кошельки, вони облютувались ні. І ви ні, я просто не просто робота, прекрасна робота. Ні, давайте так, давайте безпроцентно, давайте просто так, щоб... Потому что мы сейчас начинали, вот там 5 нуклеусов с половиной. Шкурный интерес. Да, давайте не так, давайте, значит, если мы делаем гибридные, то просто тогда делаем так, чтобы каждый привез какое-то количество ВК, да, какое-то место. Да, да, 1, 10, 20, ну, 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 ну сколько может, но ну, человек один не привезет, бы 2 в кожу встанет. Ну, мы заказали, надо бы 4, я не буду. Кожухи будут стандартные на острове. Можем по 12 штук поставить. А в курсе, вот это наш. А можно еще по-другому? Давайте ВК нормально запрацюють, 80% облет, потом мы переходим в ту методику. Это естественно. Сейчас сразу перейти, а если нам дадут ВК 40%, то за что у нас не стоит? А если будет холодно, им так их ничего не облетится. Нет, там же есть. Как бы не было холодно, там где есть улочка, там облет для нормального. Это только практика покажет. Я категорически против, чтобы переходить сразу 100% на ВК. Только прокат. Кто ж тут
Скоріше, дорого вони нам обходяться. Ми можемо прокатати на острові і отримати. Взагалі ідеальний варіант прокатати ВК на Косі. Поставити. Чого ж ми готові прокатали далі? Все прокатано, все працює. Ви ж тільки не чуєте, не то не реально. Питань немає. Після лошого приїзду ми поставили, воно робилось тут. Ну я не возив. Ну не возив, значить, успокойся і сиди, слухай, ніхто возив. Це давайте. Не будемо про це ставити. Ну, скільки може чоловік, скільки і приїде. Ну, нам треба розвести в пространстві його времени АВК нуклеуси і остальні нуклеуси. Ну, давай, да, зробимо, короче, АВК нуклеус. Один за гвоздь, АВК нуклеуси. Хорошо. А як саме ж повлияє на селекцію? Ми об'ясніть, от ми АВК, не АВК. Чи як воно повлияє? Увеличиться надої молока. А чого? Я бачу це похуже. Я лучше не бачу, чим у мене навіть, де було по 100 грам бджоли, або по 50. У мене краще було, чим у вас. Ну, докажіть мені, що це краще, чим у мене. Це питання. Який контроль стоп, який контроль? Туди заліз на рамку, за брусок, і ось отак от подивився, не побачив, поставив все, що там. Буде хтось отак от часто роздивляється, якщо часто не рамку, так от він взяв, поставив. Юрій Владимирович, туди не попаде. У нас є стратегія. І в мене не попаде туди. Юрій Іванович, у нас є стратегія. Через 5 років, ну це вибрали з потолках, повинні бути всі виходи. Ми тут з Людмилою Миколаївною говоримо, що Нуклеус дуже класний, що Денис говорить. Він обіцяє його через год зробити производство. В цьому сезоні не зробить, через год обіцяє. Ні, так а там, що і він зробить, що у всіх те саме. Те саме. А чого Денис? Він обіцяє, що у всіх те саме. Мені це зручніше просто подивитися, якщо реально зазвичай свій фактор. Трудня може не замінити. Якщо там стоїть ця реальність, особливо не вийде, то за день продовиться 300-400 штук. Виграв плюс в тому, що ти привозиш готовий не маточник і маток, а готовий, ну, меньше объем. Если менять, то ты... А по весу он всех занимает. Ну, да, причем тут... Да, почему это провести 4? А слушай, кстати, сейчас делают ЕВК из пенополиуретана. Ну, нормально. Все равно недостаточно легкий. Все равно ничем не тяжелее, чем той самый ВК. То есть ты можешь не плюс провести на Надо все равно контролировать. Наш хозяин острова принимать, все равно взял, посмотрел, увидел, он должен смотреть. Подать можно секунду? Так, ну по очереди. Человек закончил, потом же зашел. Он должен все равно видеть, то, что он там не увидел, это 25-й вопрос. Но осмотр должен быть. И мы не так придумали. Олег, на Западе это есть. Послушай, на Западе, Олег. На Западе. Да послушай, ты не проверяй. Старые видео смотрели по Матрубову? Нет. Видели какие там? У нас нет. А теперь посмотрите, что показывает сейчас Минск. Видите разницу? Почему так? Что они глупые? Ну, тут нечего. Юрий Владимирович, ну где мы? А да нет. Стоп. Так, то вы не находитесь в нашем менталитете. Нет, ну что они сейчас на Нуклеусе увозят? Вы ставите нереальные задачи. Подождите. Они, я смотрел видео, это же я вас видео с перестаром какого-то там 20-летней давности, это даже там. Принесли. Стоп. Теперь Денис показывает, как сейчас. В 17-м году человек облетывал мат на острове. Он показывает какие-то... Почему он ушел от АВК? Почему они ушли от АВК? Почему? Да он не успевает штамповать паспорта. А вы говорите, что все просмотрели. Нет. Денис, если он ушел, почему? То, значит, он не принципиальной разницы. Да? Они не видят принципиальной разницы. То есть именно ВК как принципиальной менталитета. Дело в этом. Дело в том, что удобно в этом мире. Облет меньше. Смотри, слушай. Мы же не обязательно смотрим, должны смотреть на немцев, правильно же? Нет, на французов. Зачем нам начинать то, что просто... Нет, я видео не рассказал. Денис показал сейчас, какие рублевые. Ну, лучше мне тебе не показывать. Нет, почему? Нет, почему? Я же здесь смотрел вживую эти нуклеусы и что? Но они дошли до такого уровня соблюдения закона, что той уже не сомневается, что там все это. А у нас, значит, через интернет, до кого ссылаем заявки на людки. Це в
можно на шкурный вопрос? Давайте ко мне, давайте ко мне, я сделаю. Я хотела сказать, все равно, я скажу, мне нереально. Просто я не их ніде не возьму, все равно я все зведеться до кількох. Давайте я це 100%. А далі що? Там я должен бути 90%. Який колишній колюдбург на гору зайди? Количество людского тысяч. Вот это я хотела сказать, что я просто называю количество тысяч, количество сверстил. Ну тысяч. Нет, ну это самое. Определиться каждый, сколько надо людей. Не, надо просто не знаю, я на бизнес. Просто там никто не додаст, когда я чему ему отправлю. Это просто первый раз. Это просто первый раз.
воно все как бы наше, и там, и там можно прийти. Потому что тысячу, у нас 110 тысяч, еще раз давай, если помню, носители, ну, представляешь, там куча чего не так. Конечно, я больше скажу. Его вышли только из-за того, что Что на землю, а что вдруг пчелы чтоб не забивали, вдруг гибель пчел, леток не забили. Ну это чересчур, конечно, высыпали. То есть они не могут почистить, получается? Да. Они трутня не вынесут? Нет, то что почистить, но оно так и должно быть, потому что если оно будет еще и на уровне, оно может создать пробочку. То это тоже немаловажно. Там, хотя, в принципе, они чистят, но все равно. Вот это хорошая штука. Да, это хорошо. Да, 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 да